Всім привіт! Сьогодні понеділок, 11 жовтня. Готуємося до посіву пшениці. Будемо зараз добриво розкидати польське. Ось вам покажу. Можете ось ознайомитись. Склад. Не по-нашому, звісно. Ось, щоб лишніх питань не було. Можете ставити відео на паузу на будь-якому моменті. Дивитись. Якщо тут поймете щось. Така лицева сторона. От. Отаке воно. Голою рукою заради вас. Візьму. Ось. Сірка додає такого кольору. Передпосівне добриво. В гаражі в нас стоїть. Там пшеничка. Піду зараз. Тут зовсім недалечко. Город. Іду покажу вам. Ось я вже півхвилини і тут. Відстані в нас тут короткі. Ж тут кейс у нас орав. Відео вже є на каналі. Пшеничка в нас тут буде. Ця ділянка в нас теж цього року тільки експлуатується. Чужа кукуруза тут була, яку так і не змолотили, і вона потопла в бур'яні. Легеньку дісковушку ми тут зробили, щоб бур'ян повалять. Потім попирскали. Трошки попиляли отут же ж. Вон, щоб тут землі стільки пропадає. Ну отож, кейс потім нам вигорав. Так от. Сьогодні, значить, ми теж добриво розкидаємо. Потім задіскуємо. Розкочегарим юмеза. 19 липня поставили ж. Після дісковки стерні пшениці. Так і не заводили. Якось отак от. Потім після дісковушки заборонуємо. Ну й посіємо. Надіюсь, все получиться. Відео всі в один день не викладу. Заради інтриги. І щоб пропорціонально все було одне відео, один день. Там два, може бути. Воно на землі виглядить. По землі дудок. Вроді суха, а ноги потопають. Сонечко в нас. Це вже не наше. У нас тільки ця частинка. Ну. Трудимося. Поки що на цьому все. Розкинемо, будемо дісковати. Поки що всім пока. Ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Ну і докидаємо, будемо дісковати.